Гірське село гірські дороги, однак вони також потребують ремонту. Ось так виглядають місцеві вулиці у селі Вільшинки Перечинського району. Найменший снігопад і проїхати місцевими дорогами практично неможливо. Про дорогу, яка з'єднує наше село із сусіднім селом Турички і з районним центром. Її протяжність до села 3,4 кілометра, 3 кілометри 400 метрів. Половину дороги ми зробили у 2009 році, на що було використано державних коштів 1,399 мільйона. Тоді вдалося відремонтувати не всю центральну дорогу села. Залишилося нам кілометр 731 метр, і ми вже зробили проєктно-кошторисні документації на 3,560 мільйона. Якщо наступного року основну дорогу не відремонтують, село залишиться без сполучення. Ви їхали, зараз ви бачили, і дуже необхідно ремонтувати, бо там є декілька сувів, які, якщо їх зараз не ремонтувати, то взагалі буде відрізане село від районного центру. Своїми силами в селі проводять певні роботи з утримання доріг, однак цього недостатньо. Ми стараємося ці участки дороги ремонтувати, але в бюджеті дуже мало коштів на ремонт доріг. Цього року нам дали із обласного бюджету 74 тисячі 600 гривень. Ми ці кошти використали на ямковий поточний ремонт на основну центральну дорогу. Окрім основного автошляху, який є сполученням, ремонтувати треба й бічні дороги. Ця дорога має протяжність 370 метрів. На цій ділянці дороги проживає, є 12 будиночків, проживає біля 12 будинків, проживає біля 50 людей. А дорогу треба підняти десь на сантиметрів 70 до метра. Для цього необхідно дуже багато гравію і щебню. Всього протяжність сільських доріг більше 6 кілометрів і тільки 2 кілометри заасфальтовані. Кілометр щебню маємо щебневе покриття, а останні дороги – це маємо гравійне покриття. Чималої шкоди завдала місцевим шляхам і гірська вода. Вздовж основної дороги у селі облаштували стічні канави. Село Вільшинки розташоване попід гору Вільшанський діл. І якщо немає, якщо погода благоприятна, тоді треба чистити восени і весною. А якщо проходять дощі, проходить буря, і тоді стічні води із цієї гори заносять всі наші труби, які є через дорогу, ці лоточки повністю були занесені останнім паводком. Після кожного дощу треба чистити. А звідки береться вода тут? Із гори, з ґрунта. Ну, із діла, взагалі, із тої гори, то швидко вода гиві стікати. Якщо не чистити, то воно... Якщо не чищу, то заб'єте і пуде долу вулицю. Щоб гірська вода не руйнувала місцеві дороги та не затоплювала людські двори й угіддя, такі стічні канави потрібно облаштувати і вздовж бічних доріг. Коли велика вода, значить вода не поміщається ці лоточки і переливає центральну дорогу, центральну вулицю і йде по цій вулиці вниз. Роботи в селі з відновлення дорожнього полотна чимало, а коштів в сільському бюджеті – ні. Тож без державної підтримки не обійтися. Дуже би се хотіло, щоб районне керівництво, обласне керівництво і взагалі, якщо б це були напряму кошти з Києва. До районного центру відстань від Вільшинок 25 кілометрів. Без належного сполучення тут не проїде ні автобус, ні швидка, ані інші автомобілі. Тож дороги гірським селам – край потрібні.